До речі, зараз від Наталії Гуменюк вийшла від керівниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони. Вийшло повідомлення, з'явилося. Вона говорить, що Росія, ймовірно, готується повторити масовану змішану атаку на Україну ракетами та дронами іранського виробництва. Зацитую її слова. Ймовірно, така атака готується, тому що періодичність підготовки військ у окупантів саме така. Десь 10, 12, 14 днів вони потребують, щоб перерозпорядитися, перепрошую, після масованої атаки, яку вони виконують по території України. Оскільки вони наразі з цією практикою, скажімо, потоваришували, і їм вона до вподоби, цілком імовірно, що вони готують саме повторення однієї із таких атак. І, можливо, вона буде мішаного типу, коли використовуються і ракети повітряного базування, і ракети морського базування, і дрони камікадзе. І тут важливий момент, на якому наголошує пані Наталя Гуменюк. Вона каже, що у ворога запас ракет уже переходить межу недоторканого запасу, тому вони можуть застосовувати мішані практики. І крім того, вона вважає, що росіянам не дають спокою якісь роботи української протиповітряної оборони. Тому вони намагаються використовувати хвилеподібну атаку, щоб виявляти позиції ППО і атакувати їх потім також. І це насправді важливий момент, тому що всі заяви про те, що в Росії ракети вже там не вичерпуються, не можуть вони виготовляти, не мають жодного значення, тому що росіяни все ще мають змогу робити змішані атаки і координувати різні ракети різного базування для того, щоб продовжувати масовані обстріли. Суті це все одно не зміняє, тому що замість однієї ракети може полетіти 20 дронів камікадзе. І це все одно якийсь із них все ж таки влучить, тому що вони ще й перевіряють наші засоби протиповітряної оборони.